За місяць стартують Олімпійські ігри в Токіо. Спортсмени вже майже готові підкорювати світ. Сьогодні до Федерації України зі стрибків у воду навідались наші журналісти і подивились на тренування найкращих. Як виглядає сухий зал, для чого спортсменам балетні навички, розкажемо далі. Замість води у басейні – поролон, а батут слугує трампліном. Так у сухому залі тренується основний состав збірної України зі стрибків у воду. Щоб уникнути травм та досконало відпрацювати техніку у повітрі, спортсмени спочатку стрибають у м'яку яму глибиною у 1,5 метри. І тільки після цього прямують до справжнього басейну. Поруч проходять заняття з хореографії. Біля станку юніори тягнуть носочок та розтягують м'язи. Прыжки в воду – це як балет в воздухе, то есть нужно быть натянутым, красивые носки, красивые линии, руки, пальцы. До Олімпійських ігор активно готується й наймолодший в історії чемпіон Європи зі стрибків у воду 15-річний Олексій Середа. Через карантинні обмеження у спортсмена суттєво змінилась програма та додались нові стрибки. Виступатиме він з тими елементами, що зазвичай виконують олімпійські медалісти. Найскладніший елемент для мене – це 4,5 оберта вперед. Я його стрибаю менше півроку. І там самий великий коефіцієнт складності. Склад олімпійської збірної стане відомий після чемпіонату України, що пройде вже наступного тижня. Його переможці і представлятимуть нашу країну у Токіо. Ті спортсмени, які виконують ці критерії на чемпіонаті України, і плюс ті, в принципі, критерії, які були розроблені, вони попадають в команду. Тренуються юніори на головній базі збірної України. У цьому ж спорткомплексі проходили міжнародні змагання, у яких брали участь спортсмени з 53 країн світу. На цьому басейні провели 2 чемпіонати Європи. Стрибки у воду серед дорослих. Серед юнаків ми провели вже чемпіонат світу. Тут працює спортивна школа. В ній почали свою кар'єру вже 500 дітей. Загалом в Україні професійно тренують юніорів з водних видів спорту у 8 регіонах. А наприкінці нашої екскурсії у спорткомплексі представили жартівливий номер. Не кожного дня можна побачити, як представники збірної України летять у воду разом з тренером або сидячи на кріслі. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».